Вітаю вас в ефірі. Випуск найважливіших новин станом на 24 лютого. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Нова система. Відтепер експорт товарів відбуватиметься за спрощеною процедурою. Орден та медаль Святого Пантелеймона вперше на Закарпатті обиратимуть кандидатів для вручення найвищої нагороди у галузі медицини. Вшанувати пам'ять. У Хусті відкрили пам'ятник загиблим під час Революції Гідності. За минулу добу бойовики 13 разів порушили перемир'я. На щастя, ніхто із українських військових не постраждав. Про це у Фейсбук повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку ворог застосував артилерійські системи калібру 122 мм, міномети та увесь арсенал стрілецького озброєння, включно із гранатометами поблизу Луганського. За попередньою інформацією штабу, кілька снарядів розірвалися на околицях цього прифронтового населеного пункту та пошкодили майно приватних осель місцевих жителів. Із мінометів та озброєння БМП загарбники вели вогонь по опорних пунктах неподалік Троїцького. Спостережна місія ОБСЄ на Донбасі за період із 21 лютого до 22 лютого зафіксувала 465 вибухів. Про це йдеться у звіті організації. У Донецькій області фіксували збільшення кількості порушень режиму припинення вогню. Порівняно із попереднім звітним періодом було 375 вибухів проти 134 відповідно. У Луганській області місія констатувала зменшення кількості порушень режиму припинення вогню, якщо порівнювати із попереднім звітним періодом, зафіксувавши, зокрема, близько 90 вибухів. На лікування більше ніж 500 важкохворих із бюджету міста, а не за підтримки благодійників, у Мукачеві в 2017 році виділили майже 12 мільйонів гривень. Та навіть цих коштів недостатньо для такої кількості тих, хто цього потребує. Голова Мукачевського осередку радикальної партії Ляшка звернувся до міського голови та депутатського корпусу із вимогою збільшити фінансування програм для важкохворих мукачевців принаймні до 30 мільйонів. Далі пряма мова. Звітуйте і допомагайте. Звернення до міських чиновників. На лікування важкохворих з бюджету міста, а не за підтримки благодійників, Мукачеві в 2017 році виділили майже 12 мільйонів гривень. 510 важкохворих отримали 11 мільйонів 773 тисячі гривень на лікування. 1557 мукачевців, які опинилися в складних життєвих обставинах, отримали майже 3 мільйони гривень допомоги. Допомагати важкохворим та тим, хто опинився в складних життєвих обставинах – прекрасна справа. Тим більше, коли ця фінансова допомога виділяється за кошти громади Мукачева, яка й наповнює міську казну. Завдяки процесам децентралізації ще ніколи місцеві скарбниці не мали стільки коштів, як зараз. Чиновники хизуються мільярдними бюджетами. То невже не можна для тих, хто в силу життєвих обставин втратив здоров'я або ж потребує матеріальної підтримки, виділяти принаймні вдвічі більше коштів на допомогу? Мукачевський міський осередок радикальної партії вимагає від міського голови та депутатського корпусу збільшити фінансування програм для важкохворих мукачевців принаймні до 30 мільйонів. Адже бюджет міста дозволяє це зробити. Звертаємось до чиновників. Вас найняла на роботу громада міста. Зверніть більше уваги на тих, хто вас утримує. Не розбазарюйте кошти платників податків на непотрібні та незрозумілі широкому загалу проекти, які платникам податків Мукачева обходяться в мільйони, а вам дають можливість заробити на так званих відкатах. Нагадуємо керівникам підрозділів та управлінь. Приховування публічної інформації – це злочин. Прозвітуйте відкрито про те, кому з жителів міста виділяєте кошти на лікування та допомогу. Не ховайте інформацію, адже мукачевці повинні знати, на що витрачаються їхні кошти. Якщо у вас все відкрито та прозоро, то опублікуйте документи, як цього вимагає закон, аби ваша публічність зняла з вас обґрунтовані підозри в тому, що матеріальну допомогу отримують громадяни, які не є жителями Мукачева, на можливі протиправні та корупційні дії. Прозвітуйте, щоб вас не підозрювали та не шкодуйте грошей, які до того ж не ваші власні, а всієї громади, на насправді благі справи. З повагою, голова Мукачевського міського осередку РПЛ Володимир Шубець. 13 лютого у Мукачеві відбулося засідання міськвиконкому. На порядку денному 24 питання. Чимало уваги приділили порядку розміщення реклами у місті. Відтак прийнято рішення про демонтаж 73 об'єктів зовнішньої реклами та вивісок. Взялися до справи муніципали і цими днями. Міське комунальне підприємство муніципальне поліція, вона додержання правил порядку розміщення вивісок в місті Мукачеві і прислала нам на стиль сідної підготували проєкт рішення для демонтажу об'єктів реклами, які встановлені в порушення. Прошу підтримати.
Рішення члени виконкому підтримали, тож є ряд приватних підприємців, які згідно списку повинні 15-денний термін демонтувати рекламні вивіски, що на переконання муніципальної міліції шкодять іміджу Мукачева. Конструкція типу сітілайтем фото по вулиці Миру, панно на огорожі готелю «Стар» ресторану «Бограч», хостел-центр за адресою площі Кирила і Мефодія, канцтовари та спортивні товари по вулиці Лонзріній та багато інших. Міська рада вже може прийняти будь-які фактично закони, які можуть відібрати сьогодні, відібрати вивіску, завтра відібрати будинок, післязавтра бізнес любий. Згідно закону про рекламу, благоустрою міста, з однієї сторони, я за те, щоб був порядок у місті Мукачеві, але є декілька але. З'явились представники муніципальної міліції, аби демонтувати рекламу і на МФОТО. Члени громадської організації «Єдність краю», яка об'єднує підприємців Мукачева, прийшли на місце події, аби з'ясувати, в чому справа, та нагадати працівникам муніципальної міліції про те, що закони поки що ніхто не відміняв. Ви не маєте тлумачити, ви законодавство знаєш. Ви маєте бути на стороні правопорядку, щоб не було прецедентів. Вони виконують злочинний наказ, бо то буде оскаржено. Я також бачу документи, я не знаю, чи він злочинний. Ну ви не експерт. Для того треба, правильно, суд. Через суд. Ні, для того суд. Для нас... Дали їм форму за наш рахунок, бо ми податки платимо. І вони тепер, коли нам будуть робити, бо їм, в них є сесія. А сесія там банда, яка більшість мала, то банда. Бо опозиції не є. Банда, настояща банда. Значить, вони приймуть і ногами подавають рішення, бо їм гроші платять за то. Розумієте? Бо устранити, ще маємо пару таких нормальних підприємців, які платять податки, дають робочі місця. Треба задивити їх, бо вони поїхали в Польщу, у Європу робити. За таку вивіску, як МФОТО, сам влаштував власник магазину за свої кошти, та люба держава буде ще доплачувати навіть ті кошти, що на... щоб покрити різницю в електроенергії, для того, бо та вивіска є прикрасою, я вважаю, міста Мукачева. Члени «Єдність краю» попросили пояснити, чим така рекламна вивіска може ображати честь і гідність інших, чи заважати їм, і чому вона вкрай потребує демонтажу. Чи заважає воно для пішоходу? Да. Чи для воно... діточок маленьких, може для інвалідів. Чи зображення якась там, може якась порнографія там висить і розправляє людей. Що? Так красиво, навіть естетично. Прийшла й патрульна поліція, їх викликали з метою, аби не допустити зіткнень. Члени ГО «Єдність краю» заявили, що не дозволять муніципалам вчиняти жодних дій щодо втручання в приватну власність підприємця. Ви їхню сторону прийняли, значить, що їхню сторону? Дошка не ріж. Дивіться, я бачу документи поки що лише їх. А нас не бачили. Ми даємо заяву всі, ми даємо заяву у поліцію, що вони діють незаконно. Ви будьте добрі, зареєструйте це все, дайте команду, значить нічого страшного не станеться. Через тиждень, через місяць можуть вони зрізати. Будь ласка, зробіть так, щоб було зареєстровано це належним чином. Для жителів Мукачева нічого не відбувалося до рішення суду. Будь ласка, зробіть. Можете таке зробити? Зробили маски-шоу для зрізання трьох щитів. Ну, на мою думку, це є недопустимо в зв'язку з тим, що я не вірю, що ця реклама, три щити, які, на мою думку, встановлені красиво, культурно зроблені, з нічним освітленням, і загнали бригаду для того, щоб зрізати, показово зрізати болгарками, я не бачу в цьому ніякої необхідності. На мою думку, це показуха міської влади для тих, що неугодні для міської влади людей. Всім підприємцям потрібно звертатися в суд для вирішення цих проблем, того, що і далі, якщо і далі так піде ця робота в місті, вони до кожного підприємця будуть заганяти таких своїх працівників, як на даний час називається муніципальна міліція. А тим часом, поки працівники муніципальної міліції займаються демонтажем вивісок, у документах жодної згадки, що зніматимуть вивіски на об'єктах, які знаходяться у власності людей, близьких до представників влади. Чи відповідають там ці вивіски нормам правил благоустрою, питання, очевидно, відкрите. У мене виникає запитання до нашого діючого президента, прем'єр-міністра, що ми, Мукачево, це Україна чи не Україна вже? То особиста моя думка, що це йде все підготовка до виборів, до наших майбутніх. Бо бачите, підприємці – це є самостійні, самоорганізовані люди, які не привикли щось просити, а вони добиваються самі своєю працею, добиваються і створюють робочі місця. Тут я дивлюся, що ця місцева влада хоче принизити людей, їх залякати. І завтра вони скажуть, що треба обвішати весь будівлю, всю магазину якоюсь провладною силою,
і підприємці змушені будуть виконувати їхню волю. Це йде залякування просто до майбутніх виборів. «Укравтодор» хоче підвищити штрафи за перевищення швидкості. Про це заявив виконувач обов'язки голови Державного агентства автомобільних доріг Славомір Новак. Він вважає за необхідне збільшити суми штрафів, а також посилити штат поліції. За його словами, для вирішення питання перевищення водіями швидкості і, відповідно, для зниження рівня смертності на дорогах, необхідно побудувати автоматичну систему контролю швидкості, змінити закон про фотофіксацію. Він переконаний, вирішувати повинні поліція, комунальні підприємства або власники доріг. Далі цитата. «Ми запропонували основну загальну умову по дорогах в населених пунктах. Із 60 кілометрів за годину знизили до 50 кілометрів. У інших країнах, наприклад, в ЄС, ідуть перемовини на предмет зниження ще з 50 кілометрів на годину до 30 кілометрів у спеціальних зонах у центрі міст. Нагадаємо, з 1 січня максимально дозволена швидкість руху у населених пунктах встановлена на рівні 50 кілометрів на годину». В Україні позбавили права керувати авто 21 тисячу неплатників аліментів. Такі дії провели у рамках закону про посилення захисту права дитини на належне її утримання. До того ж, державні виконавці заборонили виїзд за кордон 25 тисячам особам, хто ухиляється від сплати коштів. Про це розповів міністр юстиції Павло Петренко. Він також повідомив, що у розшук оголошено ще 6 тисяч боржників. Міністр зазначив, що невдовзі у всіх областях України будуть створені штаби та мобільні групи із питань стягнення аліментів. А з 1 квітня, за прикладом стягнення заборгованості, по аліментах буде запущений процес стягнення боргів із заробітної плати. На кордоні припинили чергову спробу незаконного переміщення контрабандного тютюну. Під час патрулювання гірської ділянки українсько-румунського рубежу військовослужбовці помітили невідомих, які несли пакунки, замотані у чорні поліетиленові пакети. Контрабандисти планували незаконно переправити до Румунії майже 5 тисяч пачок тютюнових виробів різних марок. Сигарети доставили до прикордонного підрозділу та згодом передадуть співробітникам ДФС. Тривають пошуки причетних до цього правопорушення осіб. Експортувати товари за спрощеною процедурою пропонують митники Закарпаття. Українські виробники мають нагоду зекономити на розмитненні своїм партнерам і, як наслідок, збільшити їхню кількість. Детальніше про нововведення у сюжеті моїх колег. Експортувати товари з України у країни ЄС можливо дешевше. Зекономити пропонують митники шляхом оформлення відповідних сертифікатів форми Євро-1. Це сертифікати про походження товарів, які приймаються у країнах Євросоюзу, для того, щоб українські експортери могли експортувати свій товар і там їх партнери розмитнювати по зниженим ставкам ввізного мита. Тобто це такий документ, який дає преференції на ринку Євросоюзу для українських товарів. І саме сертифікат посвідчує їх українське походження, без якого Євросоюзі не зможуть скористатися відповідними пільгами. Преференції встановлені митним тарифом України та ЄС і надають певні пільги при розмитненні. Тобто, якщо товар експортує український виробник без сертифікату, то отримувач повинен сплатити за нього повне мито у 10%. Наявність сертифікату ж у свою чергу допоможе зекономити 5% або ж навіть отримати право на безкоштовне розмитнення. Відсоток знижки залежить від класифікації товару. Оформлюють такі сертифікати з 2014 року. А з 2016 року кількість країн, між якими діє угода вільної торгівлі, зросла майже на 30 країн. На митниці розповідають, закарпатські експортери скористалися послугою вже 5 тисяч раз. Серед людей, які користуються преференцією, і пані Наталя. Жінка постачає у різні країни Європи вирощені ягоди. Каже, з допомогою сертифікату значно розширила список своїх партнерів. Економить отримувач, тим самим він у мене буде брати більше сировини. Я відправляю далеко, на Францію, на Австрію. Тобто, і там ставка мита досить суттєва, якщо без Євро-1 розмитнювати цей вантаж. Тобто, ми робимо їм документи, і вони суттєво економлять. І цим самим ми даємо змогу більше експортувати. Що ж потрібно, аби оформити сертифікат форми Євро-1, митники розповідають. Процедура немудра та оперативна. Експортерам для того, щоб зробити цей сертифікат, потрібно звернутися до митниці і надати митниці наступні документи. Це заяву на оформлення сертифікату встановленого зразка. Вона майже має містити таку саму інформацію, як і саме сертифікат. Надати документи, які підтверджують походження товарів з України. Це такий зелений на бланку сертифікат, який складається з зеленого примірника та двох білих. Зелений примірник надходить до країн Євросоюзу і там залишається для справ митних органів.
Заява повинна бути і в електронному вигляді. Згодом працівники митниці розглядають заяву, і якщо все відповідає умовам, сертифікат відправляється в країну ЄС. На обробку заяви митники мають 8 годин. Заяву оформити експортер може як до відправки товару, так і по закінченню ввозу. Тоді ж кошти за розмитнення повертаються отримувачу згодом. Варто додати, послуга абсолютно безкоштовна, а сертифікат видається на партію товару. Днями голова Мукачівської районної державної адміністрації відзвітував перед громадою та головами сільських рад Мукачівщини щодо проробленої роботи за 2017 рік. Про те, що вдалося зробити та які плани на 2018-й – далі у сюжеті. Звітність перед громадою та сільськими головами Сергій Гайдай розпочав з освітніх питань. До розвитку освіти вдалося залучити кошти так званих альтернативних джерел. Тому ми зробили вчительську в ЗОШ Формощі, робимо певні ремонти по садочках, це також з альтернативних джерел фінансування. І саме зараз робиться ремонт, до речі, прикладають там пічки, вже закінчують, напевно, в Бистриці, в дитячому садочку. Наголосив голова РДА, що питання розвитку культури не лише в районі, а й в області болюче, оскільки кошти виділяються, на його думку, за залишковим принципом. Головним досягненням в цій галузі назвали фестиваль «Бобовищенське Гроно». Навіть коли керівництво області в нашій районній палаці пили каву, то вони сказали, що дійсно фестиваль проведений на вищому рівні. На цей рік, до речі, вони просили, щоб ми на їх фестиваль, який вони започаткували в Ужгороді, дали наших виноробів, які були присутні на нашому фестивалі. У 2018 році планують провести цей фестиваль ще більш масштабно. Уряд Угорщини пообіцяв відправити на фестиваль п'ятірку кращих виноробів своєї країни. Так що я думаю, що ми проведемо цей фестиваль більш масштабніше. І я вам скажу, що вже зараз тільки лютий починається, а вже є певні спонсори, які планують прийняти участь і профінансувати наш фестиваль. Тобто, ну це вже говорить про те, що це вже рік. У сфері соціального захисту також є чималі досягнення, адже вдалося придбати 2 будинки для дітей-сиріт. Також за 2017 рік отримали чимало гуманітарної допомоги. Сказали, що в цьому році дадуть нам грошей навіть більше, ніж в минулому році. Тому будемо дивитись, можливо, придбаємо ще будинок для ДБСТ. Так що будемо тримати ту планку, яку ми підняли. Щодо медицини, то кажуть, залишки з медичної субвенції є. Проте проблема виплат зарплатні медичним працівникам існує. Є залишки медичної субвенції, але є певні проблеми по зарплаті. По постанові Кабміну ми не можемо направляти наші гроші на погашення заборгованості. Така ж проблема з освітніми коштами. Залишки з субвенції є, проте постанова Кабміну не дозволяє спрямовувати їх так, як необхідно. В нас є гроші освітні. Залишки освітньої субвенції. Кожного року ми направляли їх для підтримки наших шкіл, тобто для поточних ремонтів або аварійних ремонтів. Нова постанова Кабміну забороняє робити поточний ремонт, виключно капітальний. Ну і відзвітували про болюче – дороги. Адже у 2017 році дороги передали на утримання району. У зв'язку з цим отримали більше фінансування. Проте нюанс в тому, що витрачати ці кошти можна лише на проведення середніх поточних та капітальних ремонтів. Але нема такої статті, як утримання доріг. Тобто, якщо є нормальна дорога, на ній з'явилася якась яма, ми не можемо її поки що відремонтувати. Тому що це ще не середній поточний і не капітальний ремонт. Сергій Гайдай каже, що головним досягненням стало налагодження співпраці із сільськими головами, районною радою та обласною. Певні досягнення, які є, це те, що є співпраця з Києвом, є співпраця з областю. Ми дійсно на декілька мільйонів щороку робимо додаткові ремонти доріг. От в минулому році на 3 мільйони зробили, поза минулому році на 3 мільйони зробили з резервного фонду, і в цьому році ми вже отримуємо гроші. Саме це і допоможе залучити ще більше фінансової підтримки на розвиток району та за 2018 рік зробити все заплановане, переконаний голова району. Делегація із краю Височина завітала у Мукачево, акцентувала свою увагу на Закарпатській обласній дитячій лікарні. Гості відвідали кілька відділень і визначилися, як допомагатимуть вже цього року лікувальному закладу. Більше про візит та про подальшу співпрацю розкаже мій колега Євгеній Пасічник.
На Закарпаття завітала делегація краю Височина з Чеської Республіки. Головна мета, заради якої приїхали – огляд стану лікувальних закладів та обговорення кроків щодо подальшої співпраці. Зупинилися на Закарпатській обласній дитячій лікарні. Ми говорили про дві речі, які важливі. Перша річ – це Чеська Республіка має зараз ліжка, які хоче подати як гуманітарний вантаж спеціальними антипорожними матрацами. І ці ліжка будуть в цій лікарні в цьому році. А друге – це що в співфінансуванні програма краю Височина Закарпатської обласної ради, яка працює 50 на 50. Скоріше всього, я впевнений, тому що буде включена саме заміна вікон, як така річ, яка необхідна зразу. Гості побували у відділеннях патології, реанімації, недоношених новонароджених та травматології. Подальші плани – це заміна вікон та дверей, щоб ефективно використовувати енергетичні ресурси. Кажуть, що намагатимуться допомогти вже в цьому році. Ми в цій лікарні не вперше, хочу сказати, що бачимо кроки вперед, бачимо покращення, але насправді ще є над чим працювати. Ми зараз розглядаємо проекти щодо заміни вікон на корпусах. Цей проект нам подобається, і ми будемо сприяти його втіленню в життя. В лікарні кажуть, що потребу в реалізації цього проекту дійсно мають. Ми дуже раді, що до нас приїхала така делегація із Словаччини. Ми завжди раді всім, хто нам допомагає, і надіємося, що нам будуть допомагати. Ну, по-перше, це температурні, це заміна вікон і дверей. Це перше, що потрібно замінити як енергозберігаючу систему. А далі вже потрішки будемо друге працювати. Вже цього року перебування в Закарпатській обласній дитячій лікарні має стати комфортнішим завдяки реалізації проекту. За роки співпраці вже вдалося покращити умови більше ніж у 100 закладах, як лікувальних, так і освітніх. Наостанок гості вручили діткам подарунки. Уперше на Закарпатті обиратимуть кандидатів для вручення найвищої нагороди у галузі медицини. Орден та медаль Святого Пантелеймона – це передусім громадське визнання, тому обирати номінантів закликають і самих громадян. Відбір триватиме всього місяць, розпочнеться він 1 березня. Більше про це розкаже моя колега Тетяна Легеза. Тепер і медики з Закарпаття мають нагоду отримати найвищу медичну нагороду. А це орден та медаль Святого Пантелеймона. На отримання першої відзнаки передбачено всього 5 номінацій. На іншу – 3. На кожну з них можна висувати по одному кандидату. До того ж, на отримання медалі претендують медики молодші 35 років. Найкращий медичний працівник, новатор охорони здоров'я, за досягнення в міжнародному співробітництві в охороні здоров'я і взірець служіння суспільству. Це номінації по ордену. По медалі лише 3 номінації. Це за лікарське мистецтво, за турботу і ласку до хворого і за наукові розробки в медицині. Висувати своїх номінантів можуть державні та приватні медичні заклади, асоціації, громадські організації, а також навчальні заклади медичного спрямування. Критерії переважно для всіх однакові – професіоналізм та людяність. Між нами є тих самих пантелеймонів, які вміють робити добро, вміють. Да, вони мають право на свою винагороду. І тут є ці критерії – духовність та порядність і гуманність і милосердя. Я думаю, якщо людина за це дістає нагороду, що від неї можна в майбутньому, які вимоги ставити? Вона це просто людина, яка любить себе і так само ближнього, як саму себе. Рішення про вручення відзнак приймає Національна експертна рада в столиці. Але до висунення та обговорення претендентів на премію медики закликають долучитися і громадськість, чию думку буде враховувати регіональна рада Закарпатської області. Є фейсбук-сторінка. Я думаю, що ми будемо реагувати на всі, ну, на всіх людей. І потім будуть знову ж таки дивитися, які є вимоги. І будемо закликати, або ми вже візьмемося, ну, наприклад, як наш заклад медичний, висунути ту людину. Окрім, власне, ордену та медалі, переможці отримають і грошову винагороду – 100 тисяч гривень. Урочисте нагородження відбудеться в Києві на День Святого Пантелеймона – 9 серпня. Та водночас у цей день відбудеться відзначення кращих медиків і на регіональному рівні. 23 лютого стало особливим днем для Хуста. У місті відкрили пам'ятник Небесній Сотні і таким чином вшанували пам'ять героїв Майдану. Окрім того, відбувся мітинг-реквієм за загиблими під час Революції Гідності. Священники відслужили панахиду та освятили кованого янгола-революціонера. Усі подробиці у сюжеті Вікторії Василинець. Аби пам'ятник героям Небесної Сотні в Хусті виглядав саме так, як янгол-революціонер, забажав автор макету Василь Вейнраух. Однак втілити задумане в життя допомогли міська влада та колеги по цеху, місцеві ковалі. Ковали четверо людей, включно мене. Я трішечки, правда, того, що маю проблеми зі здоров'ям, але ідея моя, а
робота потужних ковалів. Бачите, то крила, руки і меч символізує герб України. Ангел революціонер. Ідею виношували майже 4 роки, викували пам'ятник за 2 місяці. Встановили янгола революціонера за вишки в 4,5 метри нещодавно у символічному місті – Хуському міському парку культури та відпочинку імені героїв Майдану. Ну, якщо ви пам'ятаєте ті всі події, вони дуже задівали заживе, коли вбивають невинних, коли, зачепившись за владу, олігархи і не хочуть віддати її, а ті хочуть забрати, і війна нас заділа. Урочисте відкриття пам'ятника відбулось під час днів вшанування пам'яті загиблих у Революції Гідності. І залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Мітинг реквієм, під час якого хвилиною мовчання згадали тих, хто боровся за територіальну цілісність та суверенність нашої держави, зібрав численну кількість містян та гостей. 4 роки з тих трагічних подій, які відбувалися в Києві, промільнули дуже швидко. Але чи ми, владні структури, зробили певні висновки за ті події, які відбулися? Я щиро дякую хустянам за те, що вони дали змогу побудувати от таку от стелу у своєму прекрасному відбудованому парку. І всіх воїнів, які життя своє віддали за волю незалежність нашої країни. Священники відслужили за загиблими і панахиду. Зима повертається. За прогнозами українських та угорських синоптиків, у найближчі дні на Закарпатті буде морозно. Зокрема, найхолодніше буде у неділю 25 лютого. В Ужгороді, Мукачеві та Берегові вночі очікується падіння температури до 12-15 градусів морозу. Трохи тепліше буде у Виноградові, а холодніше у Рахові. За прогнозами Закарпатського обласного центру з гідрометеорології, на наступні 2 доби в області очікується мінлива хмарність. Вночі місцями у горах невеликий сніг, вдень без істотних опадів. Вночі та вранці подекуди ожеледиться. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. У підсумковій інформаційній програмі «7 днів» 25 лютого чекайте на таке. Життя під небом – шанс на виживання для гірських сіл. Децентралізаційний форум – обмін досвідом та сподівання на краще. Імператорський трамплін – база у Ловці 19 століття була кращою в Австро-Угорщині. На цьому у мене все. Гарного вам відпочинку та тільки хорошого настрою. І залишайтеся із рідним телеканалом. До зустрічі!